Емілії Козій 9 років, два з яких дівчина займається фігурним катанням. Близько 2 тижнів тому вона повернулася з чемпіонату Київської області, де здобула перше місце у категорії «Перебронза». У мене заняття кожен день. По суботу і неділю ми тут груповими заняттями на 8 ранку 2 години тренуємося. А так, по будних днях я теж 2 години. З 2017 року у Львові діє аматорська школа фігурного катання. Для тренувань орендують ковзанку в одному з торгово-розважальних центрів. Сьогодні це ще так, ну, можна сказати, по-божому, тому що в мене були випадки, коли могло бути 50 дітей на ковзанці, а ми мусимо виходити, бо у нас змагання через тиждень, через два, і нам треба десь індивідуально займатися. Ми платимо окремо за оренду ковзанки, ми платимо окремо за школу, за суботу, неділю, то, що ми тут також орендуємо. І щоб якось рятуватися, ми ще окремо орендуємо льодову арену в Новояворівську. От. І це докупи, а окремо ще зал під сухі розминки, під сухі тренування, це ще в інших комерційних установах. Першим і наразі єдиним тренером школи фігурного катання є майстриня спорту Анастасія Онищенко. Наразі ми маємо 43 дитини в школі фігурного катання. Не всі діти переходять в спорт при відкритті відділення. Але половина переходить. І це буде групи навчальної підготовки, їх буде в нас 4 по 12 дітей. У приміщенні дитячої спортивної школи, що на Січеново 7, з січня буде функціонувати клас для сухого тренування, тобто для розминних спортсменів. Навчання у школі буде фінансуватись із бюджету міста. Комунальної ковзанки для тренувань у Львові немає. На сьогоднішній момент поки що мови про це не йдеться, але ми думаємо про це. Скажімо, в наших планах це є. Ну, на сьогоднішній момент ще в нас на спартаку буде відкриватись одна ковзанка, але є така, ну, інформація, що вона буде штучна, мається на увазі, ну, лід повсюду штучний, але вона буде з пластиковим покриттям, що, не в принципі, я вважаю, що це не дуже добре, і фахівці про це зараз говорять, що цей лід не дуже підходить для фігурного катання. Якщо ми доживемо до того, що буде ковзанка комунальна, тобто при тій самій, наприклад, Дю США, то це буде вже зовсім інший рівень і такий трамплін для розвитку цього виду спорту. Якщо комерційно, теж можна розвивати, це вже інший рівень, комерційно тренер може домовлятися з ковзанками приватними і забезпечувати для своїх діток тренувальний процес. Всі групи, які відкриють на базі школи, будуть безкоштовними. Також, за словами начальника міського управління молоді та спорту Антона Нікуліна, мерія фінансуватиме оренду приватних ковзанок. Іван Кадисько, Анатолій Кричок, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.